опинився навіть захід і центр. Найбільше російські агресори просунулись на півдні – Херсонська область, Миколаївщина і Запоріжжя. Росія повністю захопила Нову Каховку та Генічеськ. Окупанти увійшли у Мелітополь. Всі адміністративні здання дійсно знаходяться під наблюдінням, охраною. Лиц, які з нами на зв'язку, не виходили, не об'ясняли причини. Російська пропаганда повідомила, що їм вдалося взяти греблю на північно-кримському каналі, яка блокувала постачання води до Криму. Її нібито вже підірвали, а сам канал почали розчищати для подачі води на окупований півострів. В оточенні росіян знаходиться Херсон. Окупаційні війська підступились і до Миколаєва. Хочуть просуватись на Енергодар та Маріуполь. Втім, змушені зупинитись. Українські ЗСУ наносять росіянам величезні втрати. Ті намагаються терміново набирати призовників в Крим.